Доброго вечора усім, хто зараз з нами. В ефірі програма «Тема дня». Тернополяни протестують щодо роботи торф'яних котелень. Учора люди перекривали дорогу на вулиці 15 квітня. Аналогічну акцію анонсували на сьогодні і на завтра. У чому необхідність використання торфу у Тернополі і чи є у цьому небезпека, про це говоритимемо сьогодні. І поряд зі мною директор комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Андрій Чумак. Доброго вечора. Доброго вечора, доброго вечора. Розпочнемо розмову уже за мить, а поки переглянемо невеликий відеоматеріал з місця події. Почали будувати нашу котельню, і ми дуже хочемо, щоб до ухвали судів, які будуть в листопаді, її не будували. В листопаді так багато. Хай вирішить суд, так або ні, для котельні. Тому що насправді, ну, ми чекаємо рік. Здоров'я людей важливіше, і своє здоров'я важливіше, ніж якісь амбіції депутатів, їхні приватні інтереси. Чим свіжим повітрям дихати, та влада нас не чує. Ну, що близько люди живуть, тому і не хочуть. Воюємо вже 3 роки. З призначенця. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Зателефонувати до студії ви можете за телефоном, який бачите на своїх екранах. Отож, пане Андрію, ми побачили у відеоматеріалі, що таким чином люди у Тернополі намагалися висловити свою незгоду з роботою торф'яних котелень. А також вони говорили про те, що хотіли зустрітися з вами або ж з представниками комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго». Проте до них ніхто не прийшов. Що можете сказати з цього приводу? Ну, на жаль, ми вчора не мали можливості зустрітися з людьми в зв'язку з тим, що я був особисто в відрядженні. І ми біля 12-ї отримали запрошення на проведення цього заходу. І не змогли зорганізуватися в зв'язку з тим, що я не міг дати відповідної вказівки. І якщо сьогодні ця акція повторюється, то там вже є представники наших технічних служб, які безпосередньо можуть кваліфіковано і аргументовано пояснити позицію підприємства і всі ті технічні заходи, які здійснюються з метою будівництва і введення в експлуатацію. Отож, аналогічну акцію протесту було анонсовано на сьогодні і на завтра. І також тернополяни говорять про те, що готові протестувати, поки їх не почують, зокрема, поки не виконають їхні вимоги. Отож, якою є позиція «Тернопільміськтеплокомуненерго» щодо ситуації з торф'яними котельнями? Для «Тернопільміськтеплокомуненерго» існує вимоги законодавства щодо забезпечення енергетичної безпеки в зимовий період для постачання теплової енергії. Ці вимоги, зокрема, конкретизовані в багатьох нормативних документах, таким чином, що підприємство має мати технічну можливість виробляти теплову енергію з декількох видів палива. В історичному аспекті це раніше забезпечувалося за рахунок так званого опалювального мазуту, який є дуже складним видом палива і вимагає дуже високих коштів, і не є абсолютно гарантований, що ми зможемо його спалювати в безпечний спосіб і з високим очищенням. У зв'язку з тим підприємство, вже починаючи з 2011 року, проводить
всеможливі заходи підготовчі, роз'яснювальні, організаційні, ті, що вимагаються законодавством, щоб отримати всі дозвольні документи на будівництво, на впровадження різних видів палива, крім природнього газу, на найбільших і середніх наших котельнях. Одним з таких видів палива був обраний торф, у зв'язку з тим, що основа вимог на сьогоднішній день – це використання альтернативних видів палива, а торф віднесений до законам, законодавством України, зокрема, законом про альтернативні види палива, є такий спеціалізований закон в Україні, до альтернативних видів палива. Підприємство ніби пройшло дуже довгий шлях. Були підготовчі проекти, були рішення сесії Тернопільської міської ради, пов'язані з затвердженням схеми теплопостачання. Така процедура встановлена нашим законодавством в тих випадках, коли збирається здійснювати будь-яке нове будівництво на об'єктах теплопостачання централізованих. Ця схема була двічі за цей період, вона приймається регулярно і погоджується в термін 5 або 10 років. Була погоджена спеціальним підрозділом Міністерства регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства. Були прийняті більш конкретизовані рішення сесії, в яких вже було конкретно вказані адреси, які види палива ми намагаємося використовувати на різних об'єктах, в зв'язку з тим, що торфяні котельні – це не єдина з програмних наших заходів, які спрямовані на те, щоб застосовувати різні види палива на котельнях. І до останнього періоду, в 2016 році, до початку процесу будівництва, ми не отримували ніяких зауважень. Здійснили проєктування, тобто ми доволі вже багато здійснили діяльності, які були пов'язані з тим, щоб почати це будівництво. І на сьогоднішній день намагаємося вирішити всі зауваження, конфлікти, заперечення в передбачений законом спосіб. Тобто є там певна процедура, ми маємо отримати певні дозвільні документи. Було рішення Тернопільської міської ради по результатах громадських слухань щодо заборони будівництва нами без отримання всіх дозвільних документів експлуатації. Ми їх виконали. Були певні суперечки в зв'язку з дозначеністю законодавства щодо того, який саме об'єм документів. Ті суперечності вирішились на користь контролюючих органах, ми виконали їхні вимоги. На сьогоднішній день маємо відповідь щодо того, що всі вимоги виконані, і ми можемо здійснювати і продовжувати будівництво і експлуатацію в повній мірі. За одним великим зауваженням, що в процесі тої експлуатації або будівництва, якщо будуть порушені ті вимоги, які нам встановлені, то ми зобов'язані зупинитися і не здійснювати ніяких дій. До того часу, поки ми виправимо, а якщо не можемо виправити, то цей проєкт буде практично змушений, будемо змінювати проєктну документацію з тим, щоб виконати всі необхідні вимоги. Зокрема, це вимоги до того, яким чином ми маємо очищати ті гази вихідні, які утворюються при спалюванні торфу. Тернопільська міська рада повідомляла, що 7 котелень на торфі має запрацювати у Тернополі. Розкажіть, де вони розміщені і скільки котелень вже готові безпосередньо до роботи? Плановане розміщення цих котелень – це є котельня на вулиці Київська, на території нашої великої достатньо котельні. Це котельня на вулиці Купчинського, котельня на вулиці Лемківська, котельня на вулиці Лесі Українки, котельня на вулиці Просвіти 9, котельня на вулиці Живова і… Скільки з них безпосередньо вже готові до роботи? Чи безпосередньо до вже завершено будівництво, отримано всі документи, які дозволяють експлуатацію. Потім наш партнер провів пусконалагоджувальні роботи, провів вимірювання, які необхідні для початку експлуатації. І 4 з них вже практично можуть бути повністю включені в роботу в цей опалювальний період. Звичайно, при цьому через деякий період будуть повторні заміри проведені. Чи дотримуються всі задекларовані нами і нашим партнерам обіцянки щодо того, наскільки безпечним є робота ця котелень для оточуючого середовища у всіх аспектах, не тільки викиди, шуми, незручності інші, які можуть бути вивезення, яка залишається. Але порівняння відбувається з нормативними документами, які існують в Україні і є обов'язковими для всіх міст, для всіх територій України. Тобто ми не можемо собі дозволити
орієнтуватися на виключно на місцеві правила і на місцеву думку. Ви говорите про те, що загалом мета використання торфу – це не стосується економії природного газу, а для того, щоб був вибір, чим користуватися, чи альтернативним джерелом енергії, чи природним газом. Що дасть Тернополю експлуатація котелень на альтернативних джерелах енергії? Мети дві. Мета – це є забезпечити безпеку використання різних видів палива на цих котельнях. Це мета технічна. Друга мета – це мета економічна, яка пов'язана з тим, що зростання вартості природнього газу, яке ми очікуємо і яке відбувалося останні роки. Якщо ви зауважите, за останні 4 роки природний газ для населення зріс 10 разів. Дозволяє нам за рахунок використання видів палива, які не мають таких різких коливань в цінах на природні ресурси, дозволити забезпечити ще і безпеку економічну. Тобто ми намагаємося втримати наші тарифи в якомусь розумному рівні за рахунок використання тих видів палива, які можуть бути куплені за ціни нижчі. Чому ми не говоримо про так велике і повне заміщення природнього газу, в зв'язку з тим, що ми на сьогоднішній день не маємо в Україні такого детального і повного дослідження щодо того, які види палива і в якій кількості, наприклад, на Тернопільській області нам гарантовано доступні. А саме головне, що ми, на жаль, не маємо такого розвинутого ринку інших видів палива, ніж газ. Тому ми на сьогоднішній день обережно про це говоримо. В принципі, підприємство найбільше коштів на сьогодні день залучило і впроваджує для того, щоб зменшити з збереженням комфорту споживання всередині будинків. Це найбільший ресурс. І ми очікуємо, що якщо нам це вдасться, мешканці отримують інструмент для того, щоб економити на після термомодернізації будинків при збереженні комфорту. Це десь оцінюється біля 30-40% зменшення споживання теплової енергії нашої і зменшення споживання нами любих видів палива, в тому числі і торфу, і в тому числі і газу. Тому ми на цей ресурс більше уваги звертаємо, бо він дуже великий. У нас ефективні системи роботи теплопостачання достатньо висока в Тернополі. І не дуже великий так званий там потенціал енергозбереження саме всередині самої системи. В основному він зосереджений в заміні теплових мереж. Він складає десь біля 4-6%. А потенціал зменшення споживання теплової енергії в будівлях і, відповідно, зменшення споживання будь-якого виду палива, будь-який вид палива небезпечний. Це в основному будинки. І в зв'язку з тим ми таким чином розглядаємо цю проблему. З одної сторони, намагаємося зараз за рахунок коштів грантодавців і дешевих кредитів встановити індивідуальні теплові пункти, прилади обліку, без яких використати можливості термомодернізації будинку буде неможливо. Це може скоротити 30%. По досвіду 40% споживання, деякі наші будинки вже це зробили, теплової енергії. Відповідно, буде скорочення споживання палива на 30-40%, а за рахунок такої впровадження різних видів палива на одних котелях ми забезпечимо безпеку, яку собі не можуть дозволити індивідуальні споживачі теплової енергії в квартирах. Така ситуація. Звичайно, ми будемо вибирати тільки ті технології, ті види палива, які дозволяють створити щонайменший вплив на довкілля в сенсі дотримання всіх норм, які встановлені в законодавстві. Мені підказують, до нас телефонує глядач. Доброго вечора, ми готові вас почути. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Ось скажіть, будь ласка, який запах буде у Тернополі, яка екологія? Чим тут ми дихати будемо? Дякую за запитання. Що з цього приводу можете сказати? Ми хочемо сказати, що ми вибрали партнера, який взяв на себе повні зобов'язання забезпечити все обладнання, яке буде очищати димові гази таким чином, щоб не було запаху і будь-яких інших шкідливих речовин поза нормами, які передбачені законодавством. Якщо будуть випадки порушення цих норм, ми будемо просто забороняти роботу і не купувати в нього теплову енергію, він не зможе працювати. Тобто контроль буде постійний, ми будемо намагатися цей контроль зробити, хоча це
буде зараз, ми шукаємо кошти, щоб він був доступний громадськості в інтернеті, на стендах і так далі. Ми дивилися, як це робиться в багатьох містах Європи, там, де використовуються викопні види палива і біомаса. Вона теж доволі серйозний вплив створює на найближчі, на так званий локальний екологічний ефект. І будемо намагатися це робити всіми силами. Дякую вам за відповідь. Які висновки екологів щодо експлуатації торфяних котелень? Про це пропоную послухати у відеоматеріалі. Якщо в глобальному оцінювати роботу таких котелень, то екологи однозначно негативно оцінюють їх. Чому? Бо найчастішим видом теплоносія – це є природний газ. І всі інші альтернативи – це погіршення екологічної ситуації в місті. Це стосується і пілетів, і відходів, які спалюються, і в тому числі торфу. Взагалі торф – це найгірший з варіантів використання як теплоносій. Чому? Бо крім всього іншого, ще й на місці видобутку торфу знищуються екосистеми, а торф, зрозуміло, це головний елемент, який підтримує гідрологічний режим території. Ну і зрозуміло, що в містах переведення котелень торфу не є обґрунтованим з точки зору екології. Ну, стосовно економіки я не буду говорити. Але разом з тим, ми, керуючись законодавством, яке, на жаль, у нас з 90-х років діє, вимушені були видати 4 дозволи на використання торфових котелень. Тобто дозволи на викиди шкідливих речовин, бо ще є парадоксальна річ, на сьогоднішній день, знову ж, виходячи з норм 90 років, нормується тільки 5 видів забруднювачів, і ці 5 видів забруднюючих речовин контролюються. Все інше не підлягає ні нормуванню, ні контролю. Власне, оце все інше може нести основну небезпеку для довкілля, а можливо і для людей. Власне, виходячи з цього, видані дозволи, що отих п'яти показниках розрахунки показали, що не буде перевищень допустимих норм. Ну і перед дозволом було отримано погодження органів Держпродспоживслужби, які здійснюють нагляд за додержанням санітарних норм. Ну, за рішенням суду такі дозволи були видані. Я все-таки сподіваюся, що це тимчасове явище, робота котелень на торфу, бо в разі переходу всієї України виключно на використання вітчизняного газу, необхідно буде їх закривати як екологічно невдалий варіант опалення. Отож, ми почули, керівник управління екології каже, що наразі дозволи на роботу торфяних котелень є, але глобально це шкідливо для Тернополя. Тобто йде мова про те, що у процесі експлуатації може бути шкода для тернополян. Що з цього приводу скажете? Ми з великою повагою відносимося до керівника нашої і обласної екологічної служби. Звичайно, він має великий досвід, і ми прислуховуємося до його порад, але є багато спірних думок, пов'язаних з наступним. Такі самі дозволи по таких самих правилах 90-х років видаються нам на викиди з природнього газу. Коли ми стикнулися з проектами європейської спільноти, які фінансуються для всіх інших видів діяльності, ми теж зараз
будемо реалізовувати проекти, які пов'язані з тим, щоб привести до європейських норм викиди, які ми здійснюємо при спалюванні природнього газу на наших газових котлах. Там є інші компоненти, там один з найбільших таких загроз – це є азот, багато сполук азоту з киснем. І при розробці проєктів виявилось, що наші викиди на газових котельнях також абсолютно не відповідають майбутнім потребам екології, яка запроваджується в Європі і так далі. Тому ми можемо єдине сказати, дійсно, якщо зміняться норми, які будуть більш жорсткими до всіх видів палива щодо викидів, ми будемо все робити для того, щоб утримувати це. На жаль, ми можемо здійснювати тільки ті капіталовкладення, які виправдані відповідно до вимог законодавства і так далі. Якщо нам не вдасться торф'яні котельні привести до нових норм, які, можливо, будуть, то, звичайно, ми будемо шукати вихід з того положення з переходом на якісь інші вид палива на тих котлах або з вимогою до інвестора збільшити видатки на очищення, якщо це буде неможливо технічно, будемо вимогу до нього ставити, переходити на інший, більш безпечний вид палива. Але я мушу сказати, що є багато країн, які спалюють торф. І спалювання торф пов'язано виключно з одним фактором. Торф дійсно дуже хороша ресурс для міндобрив і так далі. Якщо є надлишки торфу, які не використовуються, а на сьогодні це в Україні відбувається, то країни певний період намагаються використати його для якихось інших потреб. Це показує приклад Білорусі, Шотландії, Ірландії, ну і багатьох інших країн, Фінляндії. Звичайно, це все прив'язано до моменту, який на сьогоднішній день, які економічні обставини, які обставини з наявністю газу. Ну, тобто думка про український газ, який нас забезпечить, є дуже спірною. Мені підказують, до нас знову намагаються дотелефонуватися. Доброго вечора, ми готові вас почути. Я хочу спитати, от сказали, що 5 котельень дали дозвіл, суд дав, щоб палити торфом. А які котельні іменно? На яких вулицях? На Лемківській, на Лесі Українки, на Просвіти, на Купчинського і на Живого. Тобто це ті котельні, які завершено будівництво і які отримали. Це не суд дав, це просто суд визнав, що всі документи, які підготовлені, відповідають чинному законодавству. Суд не приймає рішень з того приводу. Мене інтересувала котельня на Київській, бо ми, наш дім від котельні 20 метрів. Ви можете знати, якщо палити торфом, що то буде? Котельня на Київській ще не добудована. Вона ще навіть не зверталися з проханням дати дозвіл на викиди. І більше того, можу сказати, що ми в цей рік і наступний будемо реконструювати ті котли, які в нас працюють на природньому газу, в зв'язку з тим, що внаслідок їх довгої експлуатації вони теж не є достатньо безпечними для, з точки зору викидів. Ми залучили кредит Світового банку, зараз будемо проводити конкурс. І це не менше набагато дорожча модернізація буде пов'язана з тим, щоб забезпечити всі вимоги, необхідні по природньому газу. Це не тільки для торфа проблема. Просто ми її менше відчуваємо. По природньому газу ми до нього звикли. Я дякую вам за відповідь, дякую також за запитання. І також хочу, щоб ви ще раз нам розповіли, мешканці будинків, які опалюватимуться на альтернативних джерелах енергії, тобто торфом, чи матимуть переваги, зокрема, чи менше платитимуть за опалення? Ну, на сьогоднішній день ситуація є наступна. Законодавство вимагає, щоб ми робили середній тариф для міста по цілому. Тобто торф нам дозволить цей тариф робити, не втримувати в руках і не збільшувати його в такій самій мірі, як це було би, якщо б ми працювали виключно на природньому газі. На жаль, ми не можемо сказати, що тариф буде зменшуватися. В зв'язку з чим? Крім зростання вартості палива, в нас суттєво зросли інші всі витрати. З 2012 року ми не робили змін заробітної плати, яка зараз мінімальна заробітна плата звинилась. Вона починає достатньо суттєво впливати на тариф. Щомісяця зростає електроенергія, яку ми купуємо, тому що мешканці цього, можливо, не відчувають, а система оплати за електроенергію для підприємств інша. Ми до 17 числа маємо тільки відомості цього місяця, яка вартість буде природнього газу.
Тому сказати, що тільки за рахунок торфа можна буде вплинути на вартість – ні. І якщо говорити про те, щоб мешканці різних будинків мали різний тариф, це нам треба тоді створювати декілька підприємств, інакше законодавство нам не дозволить. Зараз ми усереднюємо. Тобто складаємо все і усереднюємо і по всіх мешканцях. Опалювальний період розпочнеться через кілька днів у Тернополі. Чи котельні на альтернативних джерелах енергії працюватимуть? Так, якщо не буде... На сьогодні ми маємо всі можливості, щоб вони почали роботу, коли вже в погодні умови так стало будуть дуже холодні. Так що так будуть працювати. І на завершення нашого ефіру розкажіть, наскільки Тернопіль готовий до старту опалювального сезону? Технічно Тернопіль був повністю готовий ще в першій декаді вересня місяця. Можуть бути небезпеки, тільки пов'язані з якимись невеличкими пошкодженнями або аваріями всередині житлових будинків. Ми ніби забезпечені повністю всіми ресурсами, маємо всі необхідні договори для того, щоб ці ресурси закуповувати, за винятком того, що ми на сьогоднішній день ще не знаємо, яке рішення уряд прийме 17 жовтня щодо того, яка вартість природного газу буде для населення бюджетних установ. Для нас, в зв'язку з тим, що ця вартість не ринкова, а вона на сьогоднішній день встановлюється державою в межах так званих спеціальних обов'язків постачальників газу. Ну, в принципі, наскільки я розумію, всі рішення приймаються і особливих небезпек не буде. Єдине, що ми не знаємо, яка буде вартість, який буде наш тариф після того, як вартість природного газу зміниться. Чи відома дата початку опалювального періоду? Чи чекатимете цього часу, поки середньодобова температура знизиться до 8 градусів упродовж 3 днів? Чи все ж таки він розпочнеться з 15 жовтня? Як правило, опалювальний період розпочинається розпорядженням міського голови після того, як 3 доби середньодобова температура опускається нижче 8 градусів. Але в цьому році ми завдяки встановленню ІТП вже розпочали опалювальний період для тих лікарень, які зголосилися щодо того, що вони готові споживати, бо це ж оплата, споживати теплову енергію і раніше. Тобто ми зараз сподіваюся, що ми за рік-другий не будемо обмежені поняттям опалювального періоду, а тільки тим, який будинок захоче в який період починати отримувати теплову енергію. Така ситуація. Тож я дякую вам за роз'яснення і нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з директором комунального підприємства «Тернопільміст теплокомуненерго» Андрієм Чумаком. До зустрічі в ефірі. До побачення.